Чотири дитини з табору «Салют» о 16:50 доставили до Миколаївської обласної інфекційної лікарні. Раніше їх вже оглядали лікарі. Зараз вони госпіталізовані із попереднім діагнозом – харчова інфекція. Діти поступили з ознаками харчової токсикоінфекції – це блювота, рідкий стилець та підвищення температури. Всі лікуються і обстежуються. Ця група інфекцій буває неуточнена етіологія. Буває, що знаходиться збудник, і ми по збуднику визначаємося вже з етіологією. Остаточний діагноз – це порядка 4-5 діб. Раніше госпіталізовані діти залишаються у Березанській центральній районній лікарні. Стан їх на сьогодні задовільний цілком. Вони будуть виписані, щойно завершиться лікування. Нагадаю, 1 липня в оздоровчому таборі «Салют», який розташований на Коблевському узбережжі, отруїлися 40 дітей, які приїхали до Миколаївської області на оздоровлення з Хмельниччини, Чернігівщини та Северодонецьку, Донецької області. 16 дітей госпіталізували до інфекційного відділення Березанської центральної районної лікарні, де вони перебувають і зараз. Серед них троє дітей з Кам'янця-Подільського. Перші результати аналізів будуть відомі 5 липня. Сьогодні, 4 липня, стануть відомі результати роботи комісії Миколаївської області. Облдержадміністрації, яка зробить висновок, чи закриватимуть заклад. За словами директорки Департаменту соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради Людмили Позенюк, зараз робоча група соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради працює у таборі «Салют». Вона вивчила соціально-побутові умови в таборі і було прийнято рішення сьогодні забрати дітей з табору додому. Ми їм не проплачували гроші, що взагалі ніякі. Далі дії будуть, ми розриваємо угоду і проплачувати гроші будемо тільки за фактичні дні перебування. Ми їм платити за всі путівки не будемо. Дай Боже нам їх привезти, щоб все було далі. Ми подивимося, яка сума лишається. Можливо, для того, щоб дооздоровити дітей, будемо оголошувати ще один тендер.